Чорні стіни, всюди сажа та запах гару. Це схоже на попелище, під'їзд 5-поверхового будинку на вулиці Єсеніна, 14. В ніч з п'ятниці на суботу тут сталася пожежа. Займання почалося на 3-му поверсі. Люди кажуть, це був підпал. Мешканці будинку вважають, загоряння почалося саме з цього місця. Невідомі принесли до під'їзду автомобільні шини, підперлені двері, після чого підпалили. Мешканці будинку розповідають, у під'їзді загорілися вхідні двері кількох квартир, перила та електропроводка. У під'їзді все закопчено, тобто двері всі вигорівши, тобто все до з третього етажа, навіть з пол-третього, все чорне. Ну, от видите, даже двери выгорели, вот 12-я квартира, в ее двери сам больше всего пострадали. Зі слів сусідів, помешкання, яке підпалили, мешкає літня жінка з малолітнім онуком. Сім'я, кажуть люди, тиха і неконфліктна. Дізнатися у власниці квартири, хто міг її підпалити, не вдається. Двері ніхто не відчиняє. Сусіди розповідають, одразу після пожежі жінка разом з онуком та речами поїхала. Наслідки займання торкнулося не лише під'їзду, а й деяких квартир. Дмитро мешкає на 4-му поверсі. Чоловік нарікає, раніше білі шпалери, нині сірі. Доведеться переклеювати. Ванна і теж все засмолено. Ну, вибігали, як, тобто ніхто не думав о тому за своє жильё, як би, а вибігали, спасались. Здійснивши підпал, злодії жбурнули у вікно важкий металевий предмет, але промахнулися, влучили в балкон Дмитра. Пройшов пожар, і виходить, коли бросали ці металеві предмети, одна із цих предметів просто залетіла по чистій случайності нам, от, розбила вікно і пробила траєкторії просто вверх літіла. Наразі Дмитро разом з дружиною Веронікою та маленькою дитиною вимушені жити у родичів. Нам тепер просто нігде жити, тому що у нас дуже критичне стан квартири, під'їзду, просто жахливо. Навіть немає сенсу робити нічого в квартирі, поки не зробиться під'їзд. Ми звернулися в ЖЕК, в горсовет, в адміністрацію. Писали письма, заявлення. Вони сказали, ждіть около місяця, а, извините, ну місяць – це просто невозможно. Будинок на балансі жилкомсервісу, тож відновлювати під'їзд має саме це підприємство. Але надати відповідь, коли саме розпочнеться ремонт у комунальній установі, не можуть. Я в даний момент не готовий відповідати на це. Я думаю, в ближайше время він почнеться. Юрист Роман Чумак пояснює, чітких строків у таких випадках не існує. В даному випадку я советую писати заявлення жалоби, а також звертатися на всякі правительственні гарячі лінії для того, щоб ускорити проведення цих ремонтних робот. К сожалению, на сьогоднішній момент, ну, по словам ЖЕКа, ввиду зайнятості і відсутствия працівників, любые ремонтні роботи проводяться, як правило, спустя 2-3 місяці. За фактом пожежі поліція відкрила кримінальне впровадження за статтею хуліганство. Якщо винних знайдуть, їм загрожує покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 5 років. Ольга Куриленка та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».